Україна зараз починає тріщати по швам. Ті, хто в тилу, починають особливості дурної мобілізації, репресивної, те, як вона проводиться, починають проклинати ті, хто потребує на фронті потрібні люди, вони починають злитися, ображатися, іноді прокладати тим, хто в тилу. Ті, хто закордонні українці допомагали. Мій товариш, якого я познайомився в Балтіморі 15 років тому, в 2009-му. Їхав черговим посилки, там віз для України, здав квиток, написав, бо у нього подвійне громадянство, написав посольство з проханням вийти з українського громадянства. Тобто, от з тим дурним положенням, що з подвійним громадянством чи ПМЖ, ти, потрапивши в Україну, не можеш виїхати. Що, люди просто припинили приїжджати. І в цьому плані у нас зараз починаються лінії розлома замість того, щоб лінії зшивання і солідарності, оця інклюзивна нація, яка єдина і може противитись більшому цьому Голіафу, який атакує Україну. А зараз ми бачимо, що нові і нові лінії розлому з'являються. І це величезна біда. Відновлення Фаріон на посаді, яка просто наплювала російськомовним азовцям в обличчя, які зараз ми там з ними працювали в Серебрянському лісі, один з найкращих підрозділів. Якщо б ці російськомовні або суржикомовні, я завжди підкреслюю, що там немає цієї вишуканої мови інтелігентів університетських. Якщо б їх не було там, то Фаріон би, напевно, не викладала десь у Львові, спокійно отримуючи свою зарплату там у Львівській в політехніці. І проблема цієї влади, що висуваючи максималістичні цілі, нереалістичні на сьогодні, вона тільки множить оці тріщини в матеріалі, які можуть дійти до критичної межі і розірвати країну зсередини. Да, 100%. І поэтому, мені кажеться, що вот эта прививка по поводу осознания реального, вот, которую сейчас получила Украина, она должна, если не навсегда, но по крайней мере на какой-то долгий срок, отвернуть от всех вот этих вот театральности, я бы даже уточнил, проявление крайних театральностей, вот так вот. Потом... про які писав ще Скоропадський, да, що поставити, да, от театральність просто перейшла в кіношність. В кіно трошки важче, але перезняти дубль 2, 3, 4. А коли місто зруйновано, електростанція, як виявилось, зруйнована Трипільська, да, от ти не перезнімеш дубль. Це роки. Навіть коли у тебе є там мільярди західної допомоги, а виявляється, що це штучний товар. Ти стаєш в чергу, ти чекаєш, тобі виготовляють, і роки і роки потрібні, щоб це відновити. І оце розуміння опіру життя, оцієї складності життя, воно є дорослішенням. Дорослішенням, коли світ не ділиться на чорне, біле, чужих і своїх, зраду або перемогу. І питання виживання України, я не більше і не менше, це прихід до влади людей, які розуміють цю складність буття і спроможні ухвалювати не прості, як піариться нинішня влада, а складні, часом трагічні, а реалістичні рішення. Іноді життя – це вибір між поганим і менш поганим. Далеко не завжди між добром і злом. І насправді це а для цього, щоб змінити владу, Україні потрібна перемир'я. Тобто моя теза дуже проста. Я двома руками за парад в Севастополі. Просто не бачу зараз, як це реалістично зараз зробити. Щоб вистояти, нам потрібно максимально ефективізувати насамперед державне управління, бо це ключовий елемент в усій системі. Ця влада за 5 років цього не зробила, попри всі декларації, а в багатьох випадках навіть погіршила якість державного управління. Щоб її змінити мирно, бо будь-яка немирна зміна – це величезний ризик для країни і державності, нам потрібна передишка. А передишка – це да, прийняття умов на полі бою. І, очевидно, треба обговорювати нюанси. Тобто, знову ж таки, у тих фінів можна повчитися, як розуміючи, що їх величезний сусід просто може розчавити. Вони, як говорив Маннергейм, армія дає шанс дипломатії. Тобто, поки ми стоїмо, ми в дуже сильній, в непоганій переговорній позиції. Набагато краще, ніж Азербайджан в 94-му, чи Фінляндія в 40-му, чи в 44-му. Ну так, да, в Фінляндії взагалі безісходність практично. Так, і всі ховали. Тобто, да. Насправді, американці сказали, сорі, це ми зробили Радянський Союз таким сильним, ми тепер не можемо нічим допомогти. Якраз в Стамбулі була розмова фінського і американського посла. Тому насправді, тому я так зараз і почав агітувати, шукати способів гідного
гідної передишки у цій війні. Для того, що я розумію, що якщо лишити все, як є, то ми поступово йдемо, а може з прискоренням навіть, не те, що поступово, йдемо до катастрофи. Бо розломи всередині української нації стають все більшими і більшими. А царство, яке поділилось в собі, загине, говорить одна мудра книга.